Ну, ідея взагалі народилася з того, що дуже багато спекуляцій на тему і допомоги війську зараз з'являється уже на цей час. І для окремих людей це стало професійною діяльністю. А враховуючи, що Харків знаходиться на передовій і, по суті, ті люди, які беруть участь в російсько-українській війні, захищають Україну сьогодні, от потрапляють в першу чергу або до Харкова, або до Дніпропетровська. Ми сконтактували з нашим харківським військовим шпиталем, якщо точніше, то північно-українським клінічним центром військовим, подивилися, чи потрібна допомога. На що нам лікарі скромно посміхнулися і сказали, ну хто ж із лікарів, справжніх воєнних хірургів або військових лікарів відмовиться від допомоги. Показали, куди можна прикласти. Це в першу чергу лор-відділення, яке приймає наших хлопців, це ті відділення, які приймають нейрохірургію після контузії тих людей, які захищають нашу країну. Можу назвати лише цифру. На 430 ліжкомісць Харківський військовий шпиталь за минулий рік прийняв понад 5,5 тисяч бійців. 90-95% із них – це передова, яка проходить через Харків. Від наших побратимів з різних місць ми постійно приймаємо сигнали. То з Чернігова, то з Чернівців, то з Житомира, то з Кіровограда. Заїдьте до хлопця, дайте йому найнеобхідніше, тому що він 2-3 дні транзитом в Харкові. І виходить, що Харків потребує не номінальної підтримки, як всі інші військові шпиталі, а трошки більшої уваги. Тому, власне, і вирішила, ну, народилася ідея такої акції проїхати по всім областям України в мінімальний період часу і привезти як допомогу військовому шпиталю. Починаючи від банальних ремонтних робіт, які не робилися вже в окремих приміщеннях 30-40 років, закінчуючи придбанням обладнання, ну і, власне, лікарі будуть, і воєнлікарі, і головлікар, начальник військової частини, будуть коригувати те, що потрібно безпосередньо в цей момент часу їм. Зрозуміло. Така, власне, ідея. Тобто ви їздите, збираєте допомогу? Так, ми їздимо, збираємо допомогу, ми відкрили спеціальну картку в рахунок на нашого керівника економічної ради, мого заступника. Бо є люди, які в Фейсбуку написали, ми би приєдналися, але ми в Торонто. Кажуть, нічого страшного, ви можете просто перерахувати гроші. І ми відзвітуємо, що за ці зібрані кошти протягом цього невеликого періоду часу, початку травня місяця, ми зібрали і що зробили. Це Чернігів, це яке вже за рахунком міста? Ми стартували в Харкові, проїхали Полтаву, проїхали Суми. Сьогодні зранку було в Чернігівській області на хуторі Обирок. Традиційно вже втретє займались посівною. Це окрема історія, просто це традиційний наш пункт зупинки. Чернігів – це четверте місце. За сьогоднішній день нам ще треба пройти Київ, Житомир і фінішувати в Рівному. Плюс ще заїхати на сервіс, тому що навіть американські мотоцикли не завжди витримують наші дороги. Пару розиночок вийшли з ладу, треба заїхати на сервісну станцію, там уже хлопці чекають привезти в Дулан. Така, яку допомогу дають? Це допомогу свободівці дають, що ви просто отак з людей збираєте? Ну що дають? І свободівці дають гроші. В основному гроші. Тобто у нас є скринька з собою, ми її забрали. У нас є картковий рахунок. Або готівкові, або безготівкові кошти. Які? На Обирку зараз зібрали там близько 1500 гривень, тільки в одному місці стоячи з тих людей, які приїхали, по суті, на фестиваль посівної, на фестиваль хлібу. Знаючи про акцію, тим більше, що з ними ми вже певний час знайомі, вони так само жертвують на цей процес. Яку таку історію можете пригадати? Ну, не тривалий час, в принципі, їздити, але що можете пригадати, що вас вразило з допомоги людей і так далі? Та, напевно, от, поки що нічого не можу такого виділити. Я думаю, що ми будемо просто говорити вже про підсумовуючи певні речі. Можу сказати, що, напевно, найкращі дороги від Харкова до Полтави ми вже пройшли. Найскладніші, коли байк підлітає машину трошки простіше, і чотири колеса. Ну, і це є, власне, катастрофічний стан доріг, тому що проїхати по дорогам на такому чи на такому мотоциклі, ну, це ризик для життя, в першу чергу. І це є одна із двох, по суті, задач, які сьогодні стоять перед Україною, як перед державою. Перше, забезпечити хлібом до хліба і продати надлишок, бо Україна експортоорієнтована країна по продовольству. Друге, ніхто жодна країна в світі не вигадала кращого виходу із кризового стану, ніж будівництво доріг, житла і об'єктів інфраструктури. З доріг треба почати, бо сьогодні дорога – це є не комунікація між різними містами, а це є, по суті, випробування для життя і здоров'я, ну і майстерності водія.
Це ваш мотопробіг, як називається? Можете от показати? Це неофіційні майки. Це так створили такий хештег Швайка Байкотур. А офіційні, от там на прапорі, і зараз хлопці принесуть офіційні майки, називається перший доброчинний доброчинний мотопробіг Швайк. Який у вас, власне, досвід на мотоциклі? Коли вперше сіли? Вперше сів, коли було 14 років, це був ще Восход 2. До речі, це мотоцикл мого діда, який досі у мене як раритет зберігається в гаражі. Я встиг його свого часу вивезти з Лутугіна, Луганської області, ще до російсько-української війни, до моменту окупації. А це подарунок друзів. Знали, що я давно вже хотів мотоцикл. І близькі друзі зробили такий подарунок, сказали, тепер треба вступати в клуб і опановувати. Ну і, по суті, сьогодні цей Roll King опановує українські дороги і завдяки своїй привабливості збирає багатьох людей, які повинні приносити кошти для благородної справи. А враховуючи, що ми його назвали перший, вчора ввечері з'явилася наступна фраза. Тобто, якщо сказали перший, значить треба вже планувати, коли буде другий. Значить, буде якась інша програма, значить, буде якийсь інший маршрут, але будемо шукати, в тому числі, якусь правильну начинку, правильний зміст для такого мотопробігу. А що це за модель мотоцикла, можете розказати? Король доріг, Road King, 2013 рік, обсяг двигуна 1800 кубічних сантиметрів, витрати на 100 кілометрів по хорошим дорогам 7,5-8 літрів. Ну, майже як машина. Ну, як хороша, така стандартна машина. А скільки він максимум у нього, який по швидкості? По швидкості можна розігнати до 170-180 км на годину. Але доріг таких, як на яких би це можна було з такою швидкістю їхати, на превеликий жаль, в Україні дуже-дуже мало. Задача сьогоднішня наша – зрозуміти на власні очі і перейти до того, що в країні щонайменше обласні центри повинні бути з'єднані нормальними дорогами. Коли працівники дорожньо-патрульної служби, або як би вона не називалася, дорожня автомобільна дорожня інспекція чи дорожня поліція, неважливо, щоб вони не шукали постійно кістки на узбіччях, а щоб люди знали, що можна з Сум до Чернігова, з Полтав до Суми. А я вже промовчу про напрямок там, де Франківськ, Чернівці, Тернопіль, Ужгород. Там взагалі жахлива ситуація, яка не може нормально в центр вирісти. Там повинні бути нормальні всі дороги, на яких можна їздити, як на велосипедах, на мотоциклах, так і на автомобілях. Це одна із головних задач, на якій треба сьогодні тиснути, бо такий самий ямковий ремонт, як всі попередні роки, продовжується так само кволо. Якісь реформатори заявляють про якісь реформи, а стан доріг, так само як стан районної поліклініки, це показник того, наскільки в країні є здоров'я. Я хочу, щоб в моїй країні здоров'я було на найвищому рівні, з нього брали приклад. Що домовилися купити шпиталю? Будемо коригувати. Мова спочатку йшла про ремонт в окремому в лор-відділенні, яку приїжджають хлопці з передової з війни. А можливо, це буде якась допомога обладнанням, технікою, можливо, ті ж самі туалети, душові кабіни, якщо вже занурюватись, які не видали ремонту вже років 30-40, але які є невід'ємною складовою процесу реабілітації наших військових. Ваш байк-пробіг завершується 7 травня. Так. Дякую дуже. Скільки? 415 миль. До цього травня.